Верховна Рада України підтримала за основу законопроект номер 5670-д про мову. За проголосував 261 народний депутат. У парламенті працює наша кореспондентка Юлія Конішевська. Юлія, депутати розглядали 4 законопроекти, що передбачає обраний. Так, Інно, обраний законопроект насамперед передбачає те, що українська мова є єдиною державною мовою, по суті, в державі. І законопроектом також передбачається те, що людина, яка буде якось порушувати, наприклад, утискати людей, які говорять українською, буде за це кримінальна відповідальність. Також законом, серед іншого, передбачається те, що буде така створена, ну, не посада, скажімо, але людина, яка займатиметься тим, що уповноважена людина, яка буде займатися тим, розбиратися зі справами, якщо людина, наприклад, буде якось утиски українською мовою чи ще щось, це буде каратися, очевидно, якимись штрафами, можливо, це вже буде, коли законопроект буде доопрацьовано. Хочу сказати, що було сьогодні нелегке голосування, в тому сенсі, що планувалося, що законопроекти будуть розглянуті ще зранку, але почалося це по обіді, і ось, нарешті, після кількох невдалих спроб його обрали, проголосували більшістю, і мені вдалося поспілкуватися з одним із власне співавторів цього законопроекту, Миколою Княжицьким, і він мені сказав те, що очікується, що найближчим часом це буде розглянуто законопроект на комітеті, потім будуть проголосовані правки, і після того вже буде, він очікує, що до нового року його можуть ухвалити в другому читанні, а й також в цілому. На цю хвилину це поки що вся інформація. Дякую, Юлія. Це була Юлія Конішевська з Верховної Ради України. Усього на розгляд депутатів виносили 4 законопроекти про мову. Вони відрізняються від обраного тим, що забороняють розповсюджувати в Україні друковані засоби мовою меншин та проводити культурні заходи тими ж мовами. Такі дії дозволено тільки в містечках чи селах, де принаймні третина населення – представники нацменшин. Навчання за цими законами має бути українською, а мови меншин можуть вивчатися як додаток.